Доброго дня, друзі. Сьогодні в мене роботи не початий край. Але основні три пункти, які я повинна зробити, це привести до ладу химерку, підчистити і вкорінити маківку глашенки і обновити, омолодити той скасл. Така підгулявша розеточка, вона в кутку зверху стоїть на столажі, і до неї руки все ніяк не доходили. Вже видно, що почала вона голодати. Два, три. Хтось був в коментарях написав, як я все встигаю. Ну, так і встигаю. Кожного дня по чуть-чуть, поки малий спить, мама щось робить. Цей стаканчик плотніший. А, їх тут два. Точно два. Ага. Хочу похвастати ще однією штучкою. Пам'ятаєте, як я відділяла от приблизно ось таких діток від листочків? Ці дітки, ось вони. І я їх не знаю, буду знімати, не буду знімати на камеру, вже буду розселяти по своїх окремих житлових площах. Ці такі повитягувались, а ті акуратненькі. Ось теж. Міні-фіалочки. Досить таки живучі, так що я знову ж таки не перестаю повторювати. Що б ви з ними не робили, як би не експериментували. До речі, якщо встигну, то сьогодні, може завтра, почну експеримент з купленим субстратом торфовим. Там 12 літрів, по-моєму, його, чи 6 літрів. Пакет такий білий, не пам'ятаю зараз, як він називається. Пересажу дві дітки. Побачимо, як буде рости в мірскаві і в тому субстраті. Я вже якось була робила експеримент з вирощуванням в мухісфагнумі, теж є такі, така інформація по інтернету гуляє, що можна вирощувати в сфагнумі, але в мене не вдалося це. Так що укорінювати так, корінці швидко з'являються, але ростити – це не варіант. Сфагнум – це не для вирощування. Чистий сфагнум. Нічого не попутали. І так. От єдиний мінус підписувати горщики на наклейках, особливо на тих, які гарно тримаються. Вони трішки от чорніють, а відколупуватися не хочуть. Якщо наклейки гарно відколупуються, вони відлітають, і тоді не видно, який сорт. Теж. І так, тут нам видно подвинутись трішки. Ось. Є корінці, але ми їх все одно зараз будемо обламувати. Я в таких варіантах рідко використовую ніж, ножиці. Я все роблю кігтями, тому ось так.
Головне не боятися. Це, що я можу вам сказати, що якщо будете боятися працювати з дріб'язком, то тоді нічого і не вийде у вас. Вийшло в нас. Ось такий пеньочок. Тут загрубіли корінці ось ці. Я видаляю. Всі пеньочки, які від листочків, теж нігтями я видаляю. Підгнивання немає, все добре. І ось це. Так як точка росту тут досить таки от близько, то її дуже глибоко зараз садити я не буду. Так тільки, щоб з'являлися корінці. І в таку імпровізовану тепличку. І будемо вихожувати. Відразу ж підписую. Не насипаю повну з тої причини, що як тільки вона почне вкорінюватися, я її пересаджу. Плюс, ви бачите, що тут немає перліту. Це чистий мікскар. І вставляємо. Як завжди, не взяла собі води. Ставлю воду. Ну, з цим все. Не знаю, як хто яблучки використовую по 2, 3, 5, 10 раз, поки вони живі. Що такі справи. Я ж луп. А далі у нас той скасл. Гарні, так сказати, з акварельною фантазією. Мені дуже подобається цей сорт. Тим більше, що в нього розетка рівна, росте каскадом. Ось так. Сорт називається. Трішки фокус їхав. Ось. Каска. І так. Ниточку я з собою не взяла. Тому буде ніж. Страшно, щоб собі по руках не рубануть. А тут у нас вже є класні зачатки коріння. Знімаємо пару рядів старого листя. В принципі, як і до цього, купу раз робилося. Омолодження розетки
завжди однаково робиться. Дехто знімає більше листя, дехто знімає менше листя. Так як тут трішки точка росту, он без хлорофілу, то я залишу трішки більше листя. Тому що це ще зніму. Тут навіть трішки почало не знімати. Потрібно це коріння. Почало воно вже підгнивати. Як зрозуміти, підгнивають ці молоді корінці чи ні? Ви просто берете так пальчиком, проводите, і воно все коренево залишається у вас на пальці. Тут ця розетка росла на підвіконі на стелажі. Не тому, що в мене в кімнаті, а те, що на підвіконі стоїть. Там на другому поверсі, в куточку. І от вона мене дожилася до такого страшного вигляду. Що більше? Хай буде. Так. Знову ж таки. Ага. Зі соточок погнати. Вкорінювати я буду поки що в мікскарі, тому що перліт не прийшов, а воно горить. Так. І все. А як ви, мабуть, помітили, я промачую грунт, не поливаю його, а промачую знизу. Ну, мені так простіше, ніж ковирятися в вологому ґрунті. Далі йде теж за неї треба було подивитися, а проморгала і почала вона бутони запускати. Ну, ті, що більші бутончики, квітконоси, я видалю, а менші нехай будуть. Воно страшно. Що цікаво, що вона пасинок тільки дала один і той завмер. Я от видно видаляла листочки, щоб він хоч трішки виростав, але щось не дуже. Надіюсь, що після цієї операції пасунок піде в ріст. Ну, ось цей листочок, що постраждав, я само собою видаляю. Ага, і цього трішки чеканула. Ось так. Надіюсь, цей пасунок буде рости. Ну, в принципі, він і має рости, більше нема комори. Так, ось тут зачищаємо. Це химерка карусель поні, здається. Да, карусель поні. Поні райдна строката. У мене є і та. Обидві вони трейлери. Але цей більш-менш пасинкується, а ця чомусь
Не хоче. В принципі, ось так. Чому б і ні? На цьому все на сьогодні. Або на зараз, побачу, як буде настрій, я може ще щось зніму. Дякую за увагу. До скорих зустрічей.